Кваліфікованої допомоги потребують не тільки люди, а й тварини. Пані Валерія з дитинства мріяла лікувати братів наших менших. Для мене це найкраще, що може бути в житті. Я спасаю житті. Кожен з нас має вдома якогось определеного друга, малыша, будь то хомячок, птичка, собачка. Вот. І вони боліють, як би це прискорбно не було, вони всі боліють. Мы очень рады, что мы помогаем малышам и вытягиваем их многих с того света, вот, что многие обращаются к нам просто за вакцинацией. Вот, ну и ради этого стоит жить. З початком повномасштабної війни багато пухнастиків отримали травми. У ветлікарні аграрного університету рятують сотні тварин. Їх не лише лікують, а й годують та утримують. Перші малыши у нас були з ізюма. Вони були взагалі практично обезвожені, істощені. Ми їх капали майже 2 місяці, виводили з цього стану. Потім у нас були животні з Бахмута. Останні животні у нас з Херсона. Вони на даний момент ще присутствують в клініці. В перший раз з ізюма у нас були породистые животные. Зараз у нас взагалі абсолютно безпородистые дворняжечки. І люди розбирають, беруть, люблять. Професійне свято ветеринарних лікарів відзначається щорічно у другу неділю серпня.